У Добропіллі продовжують ліквідацію наслідків обстрілу, що стався 24 квітня. Про масштаби руйнувань говорити зараз важко, адже зона ураження і досі оточена. Усунення наслідків обстрілів, матеріальна допомога для лікування. З цими та іншими питаннями звернулись мешканці громади на черговий особистий прийом до Сергія Добряка. У Покровську продовжує працювати евакуаційний пункт, де перетинаються долі людей з найгарячіших точок Донеччини. Зараз вони в більшості прямують до Рівненської області. Припинено роботу єдиного та державного реєстрів на території Новогродівської громади. Це рішення прокоментував виконуючий обов'язки начальника місцевої військової адміністрації. Інформували щодо актуальних вакансій, говорили про можливість профнавчання та грантові програми. Фахівці Покровського центру зайнятості завітали до Роденського. Одна з небагатьох відповідає за роботу насосів, компресорів, кранів величезного промислового підприємства. Катерина Толмачова пройшла чималий професійний шлях у шахтоправлінні Покровське. Захистять вакцини, а також репеленти й інші відлякуючі засоби. У чому небезпека малярії та які її симптоми? До Всесвітнього дня боротьби з цією хворобою спілкуємось із покровською лікаркою. У Добропіллі продовжують ліквідацію наслідків обстрілу, що стався 24 квітня. Сьогодні начальник військової адміністрації Андрій Бондаренко прокоментував ситуацію. Він зазначив, що відбулося влучання трьох ракет в продовольчі і будівельні склади. В результаті влучання почалася детонація невідомих вибухонебезпечних предметів. На зараз ця ситуація ще продовжується. У нас зранку було обстеження з допомогою детального апарату типу дрон. Пожежі вже немає, але є задимлення. І зараз працюють на місці ДСНС, правоохоронні органи. Ми також задіяли обласну піротехнічну службу ДСНС. Вони надали роботизовану техніку. У результаті обстрілу постраждали два чоловіка 71-го та 78-го року народження. Їх стан задовільний. Про масштаби руйнувань говорити зараз важко, адже зона ураження і досі оточена. На даний час ми дозвіл піротехнічної служби не отримали на те, щоб обстежувати. Після отримання дозволу, звичайно, ми, у нас є комісія, яка встановлює збитки наслідків російської агресії, ми вже обстежимо кожну домівку, кожен адмінбудівлю. Ми зі свого боку також готові надавати матеріали, у нас є матеріальний резерв. І наші комунальні служби із ДСН проговорено, що коли от вже може буде можливість, ми готові давати фізичну силу для того, щоб відновлювати частково пошкоджені будинки. Низка благодійних організацій вже відгукнулись і також чекають дозволу зайти на територію обстрілу. Для жителів зони ураження були напоготові пункти незламності, куди звернулись близько 10 мешканців. Більшість тимчасово евакуйованих перебуває в ці дні у родичів та друзів. Є й ті, хто попри заклики та прохання відмовились покидати небезпечну зону. І нині продовжується обстріл населених пунктів Донеччини. Окрім міст та сіл на лінії фронту, сьогодні у зведення додалось селище Удачне. Там ворожий снаряд забрав життя людей, є і поранені. Неможливо жити у нас. Весь цей пил, постійно кашель, постійно вся ця біда. Жителі багатостраждальної вулиці Степана Бандери, колишньої шосейної, в черговий раз звернулись на прийом до очільника громади з проханням допомогти. Сергій Добряк відповів, наразі проблемну ділянку дороги продовжать підсипати і поливати, та невдовзі мають перейти до більш радикальних дій. Хочу зазначити, що ми вже забрали у проєктній документації авторські права на цю дорогу. Зараз буде розподіл на черги. Визначено буде чергу якраз у цей невеличкий участок, але дуже болючий, який від Горбатого моста до Горгаза. Маємо надію, що до жовтня місяця він буде зроблений. Сьогодні мешканці громади вчергово мали змогу особисто поспілкуватися з начальником Покровської військової адміністрації Сергієм Добряком під час його особистого прийому. Левова частка звернення надійшла щодо усунення наслідків обстрілів. Я живу сама, пенсіонерка, мені 74 роки, і мені немає кому допомагати. Звернулася щодо ремонту покрівлі після ракетного обстрілу. Я все розповіла, мене вислухали і пообіцяли допомогти. З подібним питанням прийшла на прийом і пані Діана, жителька селища Динасового заводу. В результаті обстрілу, що стався 5 квітня, значних пошкоджень зазнала покрівля їхнього будинку.
Видимих пошкоджень не було, але покрівля постраждала, балки, шифер – все зсунулось. До контакт-центру телефонували дружньо всім будинком. У відповідь просто – ми записали, чекайте. Пані Діана пояснює, на прийом до Сергія Вікторовича записалась, оскільки ситуація стає дедалі критичною. Дах їде вниз, і якщо зараз ще можна щось полагодити, то за кілька днів доведеться збирати нову покрівлю. На прийомі пообіцяли, що сьогодні будуть фахівці із автовишкою, котрі піднімуть шифер і полагодять балки. Будемо чекати. Щодо усунення наслідків обстрілів, Сергій Добряк пояснює, згідно регламенту ці питання мають вирішуватись впродовж 10 днів. Але є звернення, що потребують значно більше часу. Серед таких випадків і будинок у мікрорайоні Південний. Там дуже велика робота, але вже отримали проектно-кошторисну документацію, отримали висновок експертний. З понеділка зайдемо вже в систему «Прозоро», визначимо переможця і тоді вже будемо виконувати роботи. Також на прийом звернулись громадяни щодо особистих потреб, надання матеріальної допомоги на лікування. Всього під час зустрічі розглянули понад 10 звернень. Валізи та сумки більшості українців сьогодні асоціюються не з відпочинком, а з евакуацією. У Покровську продовжує працювати евакуаційний пункт, де перетинаються долі людей з найгарячіших точок Донеччини. Сьогодні тут найбільше мешканців Очеретиного, Красногорівки, Костянтинівки. І в більшості прямують вони до Рівненської області. А скільки кілометрів пройшли? Івану Яковичу 88 років. Він не звик до зайвої уваги і погано чує. Його історія вражає. Дідусь пішки вийшов з окупованої частини Очеретиного. Із собою прихопив мінімум речей, що вмістив один рюкзак. До допомоги пенсіонеру підключилися волонтери благодійної організації «Схід СОС». Подзвонили з ДСНС і попросили кудись пристроїти дідуся. Розповіли, що він вийшов сам з Очеретиного окупованого. Його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. Дідусь розповів, що південну частину Очеретиного, де знаходиться його оселя, окупували. Це і стало поштовхом до рішення якнайшвидше вибратися з населеного пункту, бо хоче жити лише в Україні. Коли зайшли і сказали, забрали в нього, в сусіда, документи, і сказали, що росіяни, так? Да, так. От, і сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке, документи забрали. І он, у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. З Покровська дідусь відправився до транзитного шелтеру в Дніпрі. В Донецькій ОДА повідомили, що Івана Яковича направлять до одного із закладів системи соціального захисту, де нададуть місце для проживання і необхідні послуги. В один день з цим чоловіком мікроавтобусом організації «СхідСОС», а потім потягом до Дніпра, їхала група інших пенсіонерів. З Красногорівки війна заставила виїхати. Будинок розрушений. Я був в Курахово декілька днів. Ага, тут переїздом, так? Да. Я розумію. Да. Угу. Скажіть, будь ласка, а родичі ваші там є хоч кудись їхати, чи просто будете ось в шелтері поки? Родичів нема. Надіюсь, на поселення десь. На гарячу лінію благодійної організації «СхідСОС», яка вже 2 роки працює на Донеччині, регулярно надходять дзвінки з проханнями про евакуацію. Ці заявки передають екіпажам. Вони зв'язуються з людьми, домовляються про час і вивозять їх до потягу в Покровську. У Дніпрі евакуйованих зустрічає інша команда організації. Везе до транзитного шелтеру і там уже вирішують, куди людині рухатись далі. Ми збираємо по адресах, там, по конкретних містах і допомагаємо. Це і лежачі, це і колясочники, це і люди після інсультів, які самі не змогли би це зробити. За час очікування відправки на потяг фахівці Покровського евакуаційного пункту надають роз'яснення по документам та соціальним допомогам. Роздають інформаційні матеріали людям, котрі евакуюються до Рівненської області. Їду з міста Костянтинівка, Донецька область, а прямую в Рівненську область. Як так прийняли це рішення? Що вас змусило? Важко, дуже важко прийняти, дуже це важко. І мені там ще й внучка сталася. Їду десь обжитися, а тоді, щоб
приїхали діти. Як доїхали сюди до Покровська взагалі? Автобусом авіаційним. Як прийняли це рішення? Я знаю, що це дуже важко. Ну, як стріляють з усіх боків. З дітьми виїжджаю. Цією сім'єю, так? Да, да. Якось прийняли рішення, знаєте, дуже важко. Ну, тому що чекати до останнього не хочу. Не хочу. От. Дуже страшно. За дітей, не за себе, за дітей. Страшно. Маленькі у вас діти? Ні, 15 і 9 років. Все одно. Страшно. Куди їдете, знаєте куди? В Рівненську область, а куди не знаю точно. У Покровському евакопункті людей, що виїжджають, реєструють та консультують фахівці. Тут в очікуванні транспорту для подальшого пересування можна попити гарячих напоїв зі смаколиками, перепочити, вибрати за потреби одяг, який завбачливо надали волонтери. Поруч облаштовано куточок творчості для дітей. І тут уже ціла купа малюнків, які малеча залишила на згадку про себе. На подвір'ї очікує великий автобус, який повезе переселенців до потяга. Усі ці люди, покидаючи Донеччину, бережуть надію, що обов'язково повернуться до рідних осель. Днями стало відомо про припинення роботи єдиного та державного реєстрів на території Новогродівської громади. Це рішення прокоментував виконуючий обов'язки начальника місцевої військової адміністрації Олег Жужман. 12 квітня 2024 року наказом 108 Міністерства з питань інтеграції тимчасово окупованих територій України Новогродівська територіальна громада внесена до території, на яких ведуться активні бойові дії. В зв'язку з цим тимчасово припинений доступ до реєстрів. Проте мешканці Новогродівки можуть скористатися своєю можливістю подати інформацію про пошкоджене та зруйноване житло через дію безпосередньо в Новогродівській громаді. Спеціалісти в цьому напрямку продовжують працювати. Реєстр пошкодженого і знищеного житла працює. Мешканці можуть звертатися до наших спеціалістів. Мешканці Новогродівської громади можуть звертатися також до спеціалістів інших територіальних об'єднань. На сьогодні в громаді разом з ВПО продовжує жити 8943 людини. З метою наближення соціальних послуг до мешканців віддалених населених пунктів з початку 2024 року фахівці Покровського міського центру зайнятості періодично здійснюють виїзні прийоми. Цього разу завітали до Роденського. Центр зайнятості надає інформацію місцевим мешканцям про вакансії, про правила заповнення резюме. Надаємо інформацію щодо можливості навчання за направленням служби зайнятості, а також навчання за допомогою ваучеру. Зокрема, такий ваучер на навчання, завдяки якому можна отримати робітничу професію або ж підвищити кваліфікацію, можуть надати внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, учасникам бойових дій та громадянам старшим 45 років, які мають робочий стаж щонайменше 15 років. Здобуття освіти можливе у будь-якому навчальному закладі України, який має відповідні ліцензії за визначеними професіями. Спеціалісти ж допомагають зорієнтувати із вибором спеціальності, гарантують повний супровід. Важливо, що видають такі ваучери особам, які не мають статусу безробітного. Наразі у місті Роденське багато тимчасових переселенців, які знайшли прихисток в нашому містечку, тому для них дуже важливо, що такі прийоми ведуться, і їм не потрібно нікуди їхати, вони приходять та спілкуються з фахівцями на місці. До того ж, інформували містян щодо виплати допомоги по безробіттю, про можливість долучення до суспільно-корисних робіт, участь у грантових програмах та організацію підприємництва. За програмою є робота, претендент на отримання грошової допомоги може отримати до 250 тисяч гривень на створення бізнесу або на розвиток бізнесу. За умови отримання цих коштів необхідно буде створити два робочих місця. По ветеранському бізнесу можна отримати кошти у розмірі до 1 мільйона гривень і створити 4 робочих місця. Потреба у працівниках зараз є, і вона значна, каже Наталія Воробйова. Шукають співробітників чимало комунальних підприємств громади. Тож, зокрема, аби залучити людей, ідентичні прийоми громадян фахівці вже встигли провести в селищі 1 травня, села Гришине та Лисівка.
Заздалегідь ми намагаємося оповістити все населення через представників квартальних комітетів, через старших домів, це оголошення на стенді біля старостату та через соціальні мережі, щоб люди могли прийти та особисто поспілкуватися з фахівцями. Працівники ж міського центру зайнятості нині тимчасово приймають громадян у будівлі Покровського центру надання адміністративних послуг. Тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю – з 9 до 12 години дня. Тож, усі охочі, хто сьогодні не зміг прийти, проте дуже хоче проконсультуватись, на вас фахівці чекають. Катерина Толмачова та дівчина, яка одна з небагатьох відповідає за роботу насосів, компресорів, кранів величезного промислового підприємства. Вона – приклад можливості при бажанні, вмінні та старанності. За 7 років пройшла чималий професійний шлях – машиністка насосних установок, згодом компресорних станцій, далі заступниця механіка, а тепер представниця апарату управління цілої дільниці. Поступила в Селидівський технікум, зараз це вже коледж, який закінчила, і зараз перевелася на заступника механіка дільниці, також на цій дільниці. А потім звільнилось місце заступника начальника дільниці, мені запропонували, я погодилась, бо мені дуже подобається моя дільниця. Всі ці механізми, роботу яких контролює колектив дільниці, забезпечують підземні виробітки підприємства з тислим повітрям та питною водою, відкачують підземні води, а ще частина колективу – кранівниці. Дівчата обслуговують 12 насосних установок та 2 компресорні станції. Зазвичай їх робота – контроль за обладнанням. Але вони знають – величезні механізми мають свій характер і іноді поводять себе як примхливі чоловіки. Тоді трошечки побігаєш. Масхові компресора загружені на 100%. Дівчата вміють запобігати проблемам. Все роблять вчасно. У королівстві жінок атмосфера спокійно ввічлива. При чистоті, порядку та справній роботі всього обладнання тут немає конкуренції та проблем у спілкуванні. Ми друг друга поважаємо. У нас немає ні ругатні, нічого. Всі роблять свої обов'язки. Прийшла на зміну і робиш свою роботу. І кожен робить добросовісно. І заступниця начальника дільниці Катерина Толмачова каже, що в такому колективі хочеться працювати і робити так, щоб після кожної зміни у напарниць не було проблем. Вони всі підтримують мене. Всі. Я коли сюди прийшла на цю дільницю, мені всі казали, ти будеш працювати тут в ЕТР, скажімо так. І ніхто мені ще не сказав, що щось там ти не так робиш або ще щось. Підтримують, підказують, де щось, де краще зробити, де навпаки. У нас гарний колектив. Катерина в керівництві дільниці бере участь останні півроку, і в неї багато ідей, які потребують втілення новітніх технологічних процесів. Каже, що до неї в родині ніхто не працював у шахті, а вона стала першою, для кого копальня – це ціле життя, повноцінне і яке так їй подобається. Є гордість, що ти працюєш тут, що ти виходиш з цього автобусу, що дають тобі роботу. І, по-перше, це в нас дуже класний, я можу сказати, колектив. «25 квітня – Всесвітній день боротьби з малярією. У світі більше 3 мільярдів людей живуть з ризиком зараження цією небезпечною недугою. Щорічно від неї помирає кілька сотень тисяч. Більшість – діти віком до 5 років. Малярія – це одне із серйозних інфекційних захворювань, яке передається після укусом комарів виду анофіліс. Зазвичай це ендемічне захворювання, яке більш поражається, більш з'являється в странах Азії, Північної і Південної Америки та Африки. Фіксують малярію в Україні, але значно рідше. В середньому близько 500 випадків на рік. Практично завжди це привезена хвороба. Минулоріч на Кіровоградщині зареєстрували смертельний випадок від тропічної малярії. Помер чоловік, який перед приїздом в Україну побував у Республіці Уганда.
Якщо українець повертається додому і при появі певних симптомів, він повинен звернутися до лікаря та обов'язково сказати, з якої держави він приїхав. Симптомами малярії зазвичай буває лихоманка, яка може змінюватися озноб та жаром, яким не допомагають жарознижуючі препарати. Також це може бути різкий стрибок температури до 40-41 градуса Цельсія, це головний біль, це нудота, блювання і м'язовий біль. Зазвичай такий біль з'являється циклічно, тобто до 10 годин може тривати сильна лихоманка. Потім вона безсимптомно зникає і людина засинає міцним сном годин на 5. Але через 2-3 доби знову напад лихоманки. З такими симптомами слід якнайшвидше звернутися до сімейного лікаря або терапевта. Якщо невчасно звернутися або не лікувати, малярія може привести до фатальних наслідків, таких як смерть, набряк головного мозку, розрив селезінки, збільшення печінки та хронізація процесу. Паразитів, які спричиняють у савців, птахів, рептилій і людей малярію, називають плазмодіями, і вони живуть у крові. Малярія передається тільки через укуси комарів, але якщо людина хворіє малярією, не вилікувана, то можливо вагітна жінка передати через кров дитині зараженої або через переливання зараженої крові. Найважче переносять малярію вагітні жінки, діти, ВІЛ-інфіковані та онкохворі люди. Існують вакцини та профілактичні препарати від цієї хвороби. А ще лікарі закликають, особливо в країнах з групи ризику, активно користуватися репілентами та іншими відлякуючими комарів засобами. Носити одяг, що закриває руки й ноги, застосовувати москітні сітки.